Івано-Франківський університет права імені короля Данила Галицького та коледж університету проводять набір студентів на спеціальності правознавство, будівництво, архітектура, дизайн, богослов'я, обліки і аудит, фінанси і кредит, управління персоналом, реклама і зв'язки з громадськістю, програмна інженерія. Прийом документів з 11 липня за адресою Івано-Франківська, вулиця Коновальця, 35. Телефонуйте 0342 715 680.